Тож друга частина, де як я говорив, присвячена кодам Брайля. Я хочу сказати, чи ви бачите? Так, видно. Ну, дякую. Отже, коди Брайля. Методи стиснення зображень розроблені для конкретних типів графічних описів. Можуть успішно застосовуватися для компресії інших типів. Наприклад, будь-який метод стиснення дворівневих зображень підходить для напівпанових описів. Якщо попередньо розшарувати напівпановий образ на декілька дворівневих і кожен шар тискати незалежно. Уявимо собі зображення з 16 градаціями сірого кольору. Кожен піксель визначається 4 бітами, а тому зображення поділяється на 4 дворівневі. Однак за такого підходу може порушити основний принцип стиснення зображення. Уявимо два прилеглих 4-бітних пікселя зі значеннями 7 в звуковій системі числа 0100 і 8100. Ці пікселі мають близькі значення, але при їхньому поділі на 4 шари. Чотири шари вони будуть різниці у всіх чотирьох шарах. Відбувається це через те, що у двійковому поданні чисел 7 і 8, число 7 і 8 різняться у всіх чотирьох розрядах. Для того, щоб успішно застосувати тут метод стиснення дворівневих зображень, необхідно, щоб у двійковому поданні два послідовні числа мали двійкові коди, які відрізняються лише на один біт. Таке уявлення чисел існує і називається рефлексивними кодами Грея. Ну або RGC, або Reflected Gray Code. Їх легко побудувати, дотримуючись запропонованого рекурсивного правила. Почнемо з двох однобітних кодів 0 і 1. Побудуємо дві сім'ї двобітних кодів, повторивши 0 і 1, а потім додавши зліва або праворуч спочатку 0, а потім одиниці до вихідної сім'ї. В результаті ми отримаємо 0, 0, 1, 0, 1, так? Якщо ми зліва додамо по 0, 0, так? І якщо ми зліва додамо по одиниці, ми отримуємо 1, 0, 0, 1, 1. Тепер слід переставити і відобразити симетричні коди у другій сім'ї у зворотному порядку та переписати до першої сім'ї. Тоді вийдуть 4 двобітні коди RGC. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Тобто, що ми робимо? Ми ці залишаємо перший так, а другий симетрично відображаємо. За допомогою яких можна кодувати цілі числа від 0 до 3. Причому послідовні числа будуть відрізнятися рівно по одному двійковому розряду. Тобто маємо 0, 1, 2, 3. Застосуємо цю процедуру ще раз і отримуємо дві сім'ї кодів довжини 3. Тобто я взяв, дописав великі одинички так, зліва, так, а потім симетрично поміняв коди місцями. Ми отримали, значить, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1,
Використаємо перші три кроки для утворення чотирьохбітних кодів грей. Додати 0. Ну, знову ми додали 0, так. Додати 1. Ну і відобразити симетрично. Відобразимо. В цій таблиці зображено, як змінюються окремі біти вікових кодів, що встановлять числа від 0 до 32. Також у цій таблиці в непарних стовпцях наведені звичайні двійкові коди цілих чисел. Ну, то бачите. Двійкові. Жирним шрифтом виділено біти числа і, які відрізняються від відповідних бітів числа мінус одиниці. Видно, що біт наймолодшого нульового розряду біт B0 змінюється щоразу. Біт B1 змінюється кожен другий раз. А в загальному випадку біт БК змінюється кожного 2 ступені катого цілого числа.
Попарні стовпця таблиці розміщено всі послідовні коди гри. Під таблиці наведені рекурсивні функції MATLAB, які обчислюють коди гри. Я думаю, що ви можете так само написати в Python, чим як її програмувати. Коди RGC можна побудувати для цілого числа N, не даючись до рекурсивної процедури. Достатньо застосувати функцію виключення або до N і до його логічного суму на один розряд вправо. Мовою C це запишеться наступними операторами. Саме ця табличка, яка є зверху, була порожня цим бузусом. Можна зробити такий виступ. Шар, який відповідає найстаршому, в якому розряді, у звичайному явленому зображенні, підпорядковується принципу стискування більшої, ніж шар наймолодшого розряду. Коли сусідні пікселі мають значення, які різняться на одиницю, рівні P і P плюс 1, так, шанси на те, що їхні менш значущі або більш значущі розряди відрізняються однаково. Отже, будь-який метод компресії, який окремо стискає шари, повинен або враховувати цю особливість розрядності шарів, або використовувати коди Грея для представлення величини величин пікселів. З наступних трьох рисунків зображено 8 побідних шарів картинки папуги у звичайному бліковому зображенні, що є ліворуч та у вигляді коди Грея, що є праворуч. Ось це папуга, якщо дуже придивитися, то видно, що це є папуга. Він як перепрошую на ринок, але все. Значить, відповідно двійковий код шари 3, 4 та 5 і код грає. Двійковий код грає шари 6, 7 та 8, зображені купи. До речі, тут же в коді грає, більш ми так проясняєте. Шари побудовані за допомогою програми MATLAB, наведена в такому рисунку. Так? Це двійковий код грає. Вони знумеровані числами від 8 найстаршій, найбільший значний біт до 11 наймолодшій. Очевидно, що шар наймолодшого біта не показує жодної кореляції між пікселями. Вони випадкові або близькі до випадкових для обох уявлень двійкового та RGC. Однак шари від 2 до 5 демонструють велику кореляцію пікселів для кодів Грея. Шари з 6 по 8 виглядають турізмом для двійкових кодів і для кодів Грея, але здаються сильно корельованими в обох випадках. На цьому рисунку зображені дві версії перших 32 кодів Грея в їхньому графічному зображенні. На рисунку Б, так? Показані коди з цієї таблиці. На рисунку С наведені коди з цієї таблиці. Незважаючи на те, що обидві сім'ї утворюють коди Грея, в них по-різному чергуються біти 0 і 1 у різних побітних шарах. Так? На рисунку Б найважливіше біт зміниться 4 рази. Другий значений біт змінюється 8 разів, а біти трьох молодших розрядів зміниться відповідно 16, 2 і 1 раз. Якщо використовувати цю множину кодів Грея для розшарування зображень, так, то середні шари, очевидно, утворюють найменшу кореляцію між сусідніми пікселями. На противагу цьому коди на рисунку 3 якщо так добре подивитися, вже видно, бачите, якусь таку дерибну структуру. Коди на рисунку С демонструватимуть велику кореляцію в шарах старших розрядів, оскільки там зміна між нулями одиниці відбувається відповідно 1, 2 і 4 рази за старшинством розряду. А молодші розряди покажуть слабку кореляцію пікселів, яка наближається до нуля.
які при випадковому розподілі піксель. Для порівняння на рисунку А зображені звичайні бікові коди. Видно, що в цих кодах розряди змінюються суттєво частіше. Це ще раз тут симулюйте, так? Навіть поверховий погляд на коди грея на висунку цих, так? Виявляє в них певну регулярність. Більш детальні дослідження виявляють дві важливі особливості цих кодів, які можна використовувати при їхній побудові. Перша особливість полягає у періодичній зміні значень усіх п'яти розрядів. Легко написати програму, яка спочатку встановить усі п'ять розрядів в нуль, а потім мінятиме на найправіші розряди кожного другого коду. А решта чотирьох розрядів мінятиме всередині періоду свого правого сусіднього розряду. Інша особливість кодів грея полягає в тому, що друга половина таблиці є зеркальним відображенням першої половини, якщо значний бік встановити в одиницю. Якщо перша половина таблиці вже обчислена, то друга легко виходить в нулі цієї властивості. На цьому рисунку зображені круги діаграми, що зображають 4- та 6-бітні коди RGC на А, так? Та звичайні двійкові коди на Б. Шари розрядів показані як кілець, показані як кільце, так, причому шар найзначнішого біта перебуває всередині. Видно, що максимальна кутова частота коду RGC вдвічі менше, ніж двійкового коду. Таке циклічне подання кодів грея не порушує їхню структуру, оскільки перший і останній код також відрізняється рівно в одному біті. До кольорових зображень можна застосувати методи компресії, розроблені для інших типів зображень. Будь-який метод стиснення на квітонових образів дозволяє стискати кольорові зображення. У кольоровому зображенні кожен піксель складається з трьох кольорових компонентів, наприклад, в системі RGB. Уявімо кольорове зображення, в якому всі компоненти складаються з одного байта. Піксель описується 3 байтами чи 24 бітами. Але ці біти не можна розглядати як одне число. 3 пікселі, ось такі, так, 1.1.8, 2.0.6 та 1.2 та 1.1.7, 2.0.6 та 1.2. Розрізняються тільки на одиницю першій компоненті, а тому вони мають близькі кольори. Якщо ж їх розглядати у вигляді 24 бітних чисел, то вони сильно відрізняються, оскільки вони відрізняються в старшому біті. Будь-який метод компресії, який ґрунтуватиметься на такому розрізненні пікселів, буде дуже неоптимальним. У цьому сенсі найбільш підходящим є метод поділу зображення на кольорові компоненти з їхнім подальшим незалежним стиском методом напівтинової компресії. Метод зважених контекстних дерев зображення прикладом використання кодів RGC для стиснення образів. Ну і трошки по історії кодів Грея. Ці коди названі в честь Франка Грея, який запатентував їхнє використання у кодрах 1953 році. Тобто їм вже десь так приблизно, не те, що приблизно, а є 70 років. Однак ця робота була виконана суттєво раніше. Грей подав її для патентування вже в 1947 році. Грей працював дослідником лабораторії Белла. Протягом 30-х та 40-х років минулого століття він отримав декілька патентів у галузі телебачення. Якщо вірити деяким історичним дослідженням, то ці коди вже застосовувалися Бауертом в телеграфії 1870-х роках. Але тільки після винаходу комп'ютерів ці коди стали широко відомими. Коди Баурта складалися з 5 біт на символ. З їхньою допомогою можна представити 32 помножити на 2 мінус 2, що дорівнює 62 символи. Кожен код має два зміста або значення. Зміст позначається LS та FS кодом. Вони стали дуже популярними, і в 1950 році вони були прийняті як стандарт N1 міжнародного телеграфа. Вони також
використовуються в багатьох комп'ютерах першого та другого покоління. Ну що, на цьому я би закінчив цю лекцію. Прошу, які будуть питання до мене? У нас питань нема. Я завершую лекцію. Прошу.